Після відкриття спортивного майданчику на мікрорайоні Черемушки, в соціальних мережах почали роздмухувати скандал. Здавалось би, з'явився новий сучасний об'єкт, де діти зможуть займатися спортом. Проте, напевно, тільки у Кам'янці-Подільському інтернет-тролі не гребують позловтішатися на здобутках і тих позитивних змінах, які відбуваються в нашому місті. Він писався довго, але... Чисті заходи відбувалися в рамках святкування Дня фізичної культури та спорту України. На відкриття об'єкту завітали народний депутат України Володимир Мельниченко. Слід зауважити, що ще під час самого відкриття міський голова повідомив, що питання, яким чином буде працювати майданчик, залишається відкритим. І у найближчі дні повинно було пройти громадське обговорення з цієї теми. Я не рахувалося про те, що ми одноособово прийняли таке рішення. Ми все-таки це питання висвітлили в Фейсбуці, тому що кожна людина має право надати пропозиції, як воно має бути. На обговорення, тому, громадське, на громадське обговорення буде для того, щоб це було реально, перспективно і ефективно. Тому й не дивно, що на наступний день майданчик був зачинений. Цей факт настільки збурив інтернет-тролю, що вони одразу вилили терабайти критики на міську владу в соціальних мережах. Але ось що цікаво, в обласному центрі, який для місцевих критиків є взірцем досконалого міста, оскільки тамтешній мер Свободівець, також в цьому році відкрили спортивний майданчик. Щоправда, не новозбудований, а реконструйований. Тут насправді не можна, скажімо, займатися, грати в зуті, яке має шипи, тому що в такому випадку покриття просто буде знищене за 2-3 тижні. Ми обмежимо, звичайно, що заняття на нічний час, тому що в нас був такий прикрий випадок, коли ми відкрили один з дитячих майданчиків, десь через 2-3 дні місцеві мешканці вирішили, що там можна пожарити шашлик. Дуже хотілося б, аби люди розуміли, що, скажімо так, безкоштовне – це не дармове, його не треба знищувати, а насправді берегли. На превелике щастя для пана Симчишина, відомий футбольний функціонер Валентина Магілат проживає в Кам'янці-Подільському. А тому мер Свободівець не читатиме про те, що, цитата, робота спортивного майданчика буде нормуватися міськими чиновниками і в певний час. А тепер, до прикладу, візьмемо інші спортивні об'єкти, які знаходяться на території міста. Один із спортивних майданчиків знаходиться на Руських Фільварках. До відома інтернет-тролів цей об'єкт теж зачиняється на ключ, які зберігаються у найближчому магазині. Спортсмени, яких ми зустріли, з впевненістю сказали, що майданчик відкривається щодня. А часто відкривають, допустим? Зараз. Ну, наприклад, кожен день можна прийти пограти? А це спортивний майданчик на території тренувальної бази Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Декілька років тому тут могли грати всі бажаючі, оскільки доступ до поля ніхто не обмежував. Проте в той же час і ніхто й не стежив за нормальним станом останнього. До чого привела така безгосподарність, видно неозброєним оком. Вчора нам вдалося поспілкуватися із Юрієм Михайловичем Пушкарьовим, який відповідає за роботу спортивного майданчика, що знаходиться на території міського парку. Чоловік протягом останніх 7 років опікується футбольним полем і переконаний, що до подібних об'єктів обов'язково потрібно частково обмежувати доступ. Значить, я відповідальний за цю площадку. Я на площадку не пускаю нікого в буца. Я не пускаю, коли... дождь сильный, вот, я все берегу, это самый ковер, вот, ну что, слежу за ним, подклеиваю, дырки заматываю этим проволокой, потому что там делаю дыры и так, чтобы перелезть легко, вот, чтобы ноги ставить и это самое, слежу, даже выхожу даже и в 2 часа ночи. Вот, и это самое, был такой момент, когда в 2 часа ночи здесь пили, гуляли, кричали, повключали, тут же у нас работают прожектора, вот, повключали прожектора, я пришел, они меня послали куда подальше, я пошел в милицию, доложил, они прислали наряд, разогнали их, вот. Я еще раз повторяю, если только будет доступ вильный, значит,
эти площадки уничтожат. Потому что каждую площадку, надо, чтобы возле каждой площадки был человек, который смотрел, который ухаживал за ней, который, как говорится, отвечал за нее. Вот. Потому что если этого не будет, значит, это повторится эпопея пединститута. Сьогодні міський голова Кам'янця-Подільського Михайло Сімашкевич в офіційному коментарі нашій газеті заявив, що у міській раді вже прийняли рішення, яким чином буде організовано роботу спортивного майданчику. І додав, що стадіон буде безкоштовним. Ми сьогодні прийняли рішення на обговорення спочатку дане. Дуже багато там є проблемних питань, але ми вирішили сьогодні, що ми з міського бюджету виділимо кошти для людини, яка буде дивитися за всіма спортивними майданчиками і дитячими майданчиками. Це безпосередньо його буде відповідальність для того, щоб ніхто не говорив, що це являється за кошти, що треба щось платити. Да, дійсно, якщо будуть мати можливість, чи будуть мати бажання дорослі люди, напівпрофесіонали наші займатися, то вони можуть благодійні внески вкладати. Але для наших дітей це буде абсолютно безкоштовно. Це саме підтвердив і народний депутат України Володимир Мельниченко. І як сам міський голова, що вже пішли на ви бачили, що тільки відкрили площадку. У нас є такі активісти, як називають активісти, аферісти, які обливають брудом все, що в місті не робиться. Сразу написали, що вже хтось буде з когось дерти гроші, що буде збирати. Ніхто ні з кого ніяких саме коштів збирати не буде. Мерія пішла навіть на те, щоб виділити кошти з міського бюджету, щоб була людина, яка буде відповідати за всі майданчики. Зранку відкривати, закривати. Буде телефон, хто хоче дзвонити, записувати в чергу, щоб так не було, що прийшла одна команда грати, а там вже стоїть дві команди. Черга, час, приходять, грають, нема питань. Так що працюємо, займаємося спортом і багато гарних справ зробимо разом. І все буде добре. А тепер звернення до місцевих інтернет-тролів. Позитивно налаштована громада Кам'янця-Подільського інформує вас про те, що у жовтні відбудеться відкриття ще одного спортивного майданчика в селищі Цукрового заводу. А тому у вас залишається не так багато часу, щоб знайти фахівців, які зможуть очистити вашу карму та провести обряд екзорцизму. Там затемнення, у вас там сидить сущность в виде гномика. Вот, я сейчас это почистю, уберу. Есть какие-то ощущения?